серед постійної напруги. Спорт підтримає тебе. Друзі, вітаю, ми повертаємося до ефіру 24-го каналу. У студії працює Андрій Дрозда. І далі продовжуємо обговорювати найважливіші теми і новини сьогоднішнього ранку, 15 січня, понеділка. Починаємо цей тиждень із радісних, без перебільшення, радісних новин із півдня, нашого півдня, над Азовським морем. Вчора надвечір було збито, або збито і підбито, поки що до кінця не з'ясовано ступінь ураження другого літака. Два літаки, два борти. Ті російські були вчора уражені якимись ракетами. Досі тривають дискусії, дебати стосовно того, чи це були українські системи зенітно-ракетні, тобто ті, які використовують українські збройні сили. Йде мова про можливе використання Петріота для збиття російських літаків над Азовським морем. Або ж це, так би мовити, попрацювали самі росіяни по своїх же літаках. І наразі ці дві версії існують цілком, скажімо так, легітимно, жодна з них не є спростованою, але не бачимо, що з'являються прихильники тієї чи іншої версії в інформаційному полі буквально у живому режимі, в прямому ефірі. Багато коментарів, реакцій пишуть росіяни на своїх воєнкорівських каналах, коментують українські авіаційні експерти і мілітарні портали, які спеціалізуються саме з військової тематики, теж свої гіпотези і припущення вже публікують. Отже, що стало? Коротко розповім. Нагадаю тим глядачам, які до нас щойно приєдналися. Вчора надвечір, близько 10-ї вечора, почали з'являтися повідомлення про те, що над Азовським морем збито, знищено два російські надзвичайно цінні борти, авіаційні, власне, цілі. Йде мова про А-50, літак дальнього радіолокаційного виявлення на базі Іл-76. Він збудований з такою характерною тарілкою, так, над фюзеляжем. Заляжем, от над бортом, власне, йде мова про те, що цей літак виконує саме завдання із виявлення повітряних об'єктів на великій дистанції, на дальній відстані. І таких літаків, надзвичайно цінних, у росіян зовсім небагато. До 10 одиниць, модернізованих 9, тобто такі відкриті дані, власне, стосовно цих бортів. І от вчора надвечір на один такий борт у Росії поменшало. Він був уражений якоюсь ракетою, очевидно, впав у Азовське море, був знищений разом із екіпажем. Такі попередні дані. Інший літак, який, ймовірно, був уражений теж зараз на наших екранах, це Іл-22, такий літаючий командний пункт. Кажуть, що він зумів навіть приземлитися аварійно в аеродромі міста, на аеродромі міста Анапа Причорноморського. Вчора поширювали нібито фрагмент радіоперехоплення переговорів екіпажу цього борта із диспетчерами, які льотчики, власне, диспетчерів просили подати до аеродрому терміново пожежну машину або пожежні служби і також швидку допомогу для того, аби врятувати, очевидно, поранених на борту. Отже, літак горів і здійснював аварійну посадку, теж був підбитий, очевидно. Такий Іл-22 вже збивали росіяни самі у ході, власне, маршу вагнерівців на Москву влітку минулого року, в червні минулого року, такий командний пункт було збито. Обидва літаки, от маємо якраз кадри падіння Іл-22, вже знищеного у полях Росії влітку минулого року. Це робота вагнерівців і їхніх ЗРК, які вони з собою, власне, тягнули тоді в ході цього маршу. Але обидва ці літаки, Іл-22 і також А-50, надзвичайно цінні для Росії. Як вже було сказано, скільки здійснюють моніторинг повітряного простору і реагують на будь-які загрози, можливі загрози от з боку ворожої авіації, ракет, дронів і так далі, і так далі. Дронів, очевидно, великого розміру. Так, але зараз є дві буквально версії того, що відбулося. От уже у нашому ефірі, зокрема, Валерій Романенко, авіаційний експерт, припустив, що, ймовірніше за все, попрацював мандрівний Петріот,
власне система Patriot комплекс, який було переміщено ближче до цього району ведення бойових дій і завдано удару. Але є і такі коментатори, які ставлять під сумнів ту версію, оскільки дистанція до ураження цілі доволі таки велика. І от самі російські, от так звані воєнкори, і ті блогери, які авіаційну тему постійно висвітлюють, натякають або й прямо кажуть на те, що це самі ж вони, російські ПВО, так, російські системи протиповітряної оборони, збили свої літаки над Азовським морем. Ось такий воєнкор Романов пише: в районі Азовського моря збит А-50, второй підбитий борт Іл-18-22 сил в Анапі, противник к збитию, підбитию бортового отношення не имеет. Ну, напевно, пишаються росіяни, що їхні системи ППО абсолютно, бачимо, конкурентно здатні з патріотами, і от змагаються, по суті, хто скільки літаків над морями зіб'є. Раніше були успіхи у, власне, наших військових, які збивали Су-34 та інші російські літаки над Чорним морем. Зараз бачимо, що росіяни фактично відігралися, статус-кво такий собі встановили, збили не менш цінні, а то й більш, набагато більш цінні свої літаки над Азовським морем. Але, власне, цю тему продовжимо у розмові з гостем нашого ефіру. Олег Катков, головний редактор видання Defense Express, з нами на зв'язку. Олеже, радий вас бачити. Доброго ранку. Доброго ранку, дякую за запрошення. Тож, до вас теж буде таке питання. От, ви до якої версії схиляєтесь? Чи мали можливість проаналізувати ту інформацію, яка от уже надійшла на цей момент? Розуміємо, що її багато є. Наші повітряні сили офіційно не підтверджують те, що це ми, українські військові, збили літаки над Азовським морем. Хоча Микола Олещук, власне, відреагував на те, що сталося, коротким дописом у Телеграмі і заявив, що це, мовляв, за Дніпро росіянам. Рік минає від жахливої терористичної ракетної атаки по Дніпру, і от збіглося в часі збиття цих літаків над Азовським морем. Що думаєте з цього приводу? Там маленьке уточнення відносно допису командувача повітряних сил ЗСУ. Там справа в тому, що перед фразою «це вам за Дніпро» там є такий малюночок, емодзі, фактично, як це називається, і там конкретно А-50, без жодних варіантів. Ми можемо навіть вивести цей допис на екрани, думаю, Миколи Олещука зараз, і на це емодзі теж, на цю деталь звернемо увагу, на яку ви звертаєте увагу. Ну, прямо над вогником, тобто це емодзі, це конкретно А-50. Ну, по скриптам поки без деталей, тому чекаємо, вочевидь, все ж таки офіційного підтвердження. Ну і заодно це віддає відповідь на питання, чи могли рашисти самі збити одразу, ну, підбити один, збити другий літак, враховуючи те, що, ну, вони ж не вперше там патрулюють, вони там постійно знаходяться, вони там постійно в цьому районі здійснюють далекорадіаційний огляд, якщо ми говоримо про А-50 або управління, якщо ми говоримо про Іл-20. Їх маршрути відомі, висоти відомі. Є точно працюючі система, там свій чужий має бути принаймні. І у будь-якому випадку, ну неможливо навряд чи переплутати А-50 і Іл-22, це доволі великі літаки з, ну, з великими сигнатурами, і переплутати їх з чимось іншим. Тобто у версії того, що рашисти самі могли збити ці літаки, ну, скажімо так, віриться дуже-дуже-дуже складно. Але це насправді стандартна практика, коли у РФ за будь-які речі, коли щось трапляється, ну, екстраординарне, вони намагаються якось применшити, і, мовляв, ми це збили самі. Ну, логіка. Але тут треба просто зазначити для розуміння, що відбулося. Україна знову пише історію військову. Вперше Збройні Сили України у всьому світі збили літак далеко радіолокаційного виявлення. Ніхто до цього ще ніколи не робив. Ніколи такі літаки у бойових діях не збивали. Вони, ну, там, дійсно, є там авіакатастрофи, вони там втрачались, падали самі. Але щоб збити, це перше в історії світу. Перше під час військової війни був збитий літак ДРЛ. І, ну, це як з крейсером «Москва», там, з знищенням підводного човна крилатою ракетою. ЗСУ пишуть історію.
фантастика просто. Ну, а от якщо от логікою цією намагатися зрозуміти цю логіку російських так званих воєнкорів, їхніх коментаторів, воєнних подій, от що їм дає взагалі ця версія, що це ми самі збили? Що збили і пишаємося тим, як ми самі збиваємо свої літаки, чи це просто намагання вкотре всіх навколо переконати, ну, свою аудиторію, що там українці ні на що не здатні, та вони не могли наш такий топовий літак збити, тому краще взяти, так би мовити, провину на себе, і це буде, так би мовити, менша репутаційна шкода, так, в такому випадку, аніж визнати, що це зробили українські повітряні сили. Там просто інакше буде потрібно дуже багато чого пояснювати, тому що ж там ті самі воєнкори пишуть про знищені Петріоти регулярно, про те, що F-16 вже прибули в Україну, але їх знищили. Те, що згадуємо про те, що банально вся авіація, яка може бути просто у складі повітряних сил України, враховуючи її просто, ну, паперовий склад на 21 рік, її вже рашисти знищують по 8-му колу. Тобто, для розуміння, в них офіційна статистика Міноборони Російської Федерації – це знищено понад 600 літаків вже. Для розуміння, це більш половини того, що є у просто у парку повітряних сил США. Тобто, вони вже точно доїли там, напевно, умовно, звісно, в звездушках, доїли там весь повітряний сегмент європейський НАТО і вже починає там воювати США безпосередньо. І це стосується зенітно-ракетних комплексів та іншої техніки. Тобто, брехня на брехню, необхідно якось підтримувати. Ну, і виходять такі от речі, коли можна там заявити, а це ми збили самі, нам нічого страшного. Ну, зрештою, от чудовий приклад, коли після того, як Вагнер проїхався там трохи по самій Російській Федерації, він вже назбивав дуже багато літаків, і всі такі, а, ми можемо. Це була реакція у Русні. Ну, Русня щось з неї взяти. Це прекрасно просто. Ну, з таким ворогом насправді і легше мати справу. Нехай вони самі себе дурять, не роблять висновків з того, що сталося. Тобто, в принципі, бачимо, що росіяни навіть бояться правді в очі поглянути. Але в цьому випадку, чи можуть росіяни обійтися без такого літака? Я маю на увазі цей А-50, літак дальнього радіолокаційного виявлення в районі Азовського моря, якраз з метою захисту там Керченського моста, Криму, кримського цього всього регіону, повітряного простору від наших ракетних атак і так далі. Чи їм цей літак як елемент ППО там і, власне, захисту неба абсолютно необхідний? Перше, треба розуміти, для чого існує такий літак, як А-50. Це далеке радіолокаційне виявлення. І справа в тому, що він бачить цілі. Якщо брати, звісно, російські аналогоднітні джерела про можливості цього літака, то аж там на дальності до 500 кілометрів. Більш реалістично вважається дальність 300-350, можливо, до 400. І дуже залежить від того, про яку цілі мова йде. Тому що є різниця між, наприклад, побачити крилату ракету на фоні землі і різниця побачити стратегічний бомбардувальник Б-52 і його там ешелоні у 10 кілометрів умовного. Це величезна різниця. Тому для чого А-50 використовується ворогом? Якщо ми говоримо про його патрулювання над Азовським морем, то для двох речей. Перше, це просто виявлення авіації. Вся авіація, ну, повітряних сил України, вочевидь, ну, не збирається там на великі висоти, вона намагається бути ближче до землі. І за рахунок того, що літак А-50 знаходиться у повітрі, і своїм радіолокаційним, ну, в нього немає такого поняття, як радіогоризонт фактично, ну, він є, але на дуже високу дальність, то він може ефективно бачити цілі, ну, за логікою, як мінімум, бачити цілі на фоні землі. Тобто, якраз літаки, які йдуть на малих висотах, крилаті ракети, і все це відстежувати, вертольоти, звісно. І РФ використовує А-50 якраз цією метою. Тобто, такий виносний повітряний радар фактично для того, щоб бачити, що відбувається. Не лише крилаті ракети, а всю ситуацію, на, ну, грубо кажучи, у повітрі, і наводити заради цього свої власні винищувачі, так що там Су-35, на відповідні цілі. Що означає збиття цього літака? Причому я б, ну, одразу би говорив, що, ну, можливо, не треба обмежуватись лише можливістю збиття їх над Азовським морем. Але якщо брати конкретно цей регіон, то це означає те, що, по-перше, РФ залишилась без очей, які можуть виявити авіацію українську заздалегідь, побачити запуск крилатих ракет і відслідковувати їх, і наводити свої власні літаки. Ну і фокус в тому, що РФ дуже, буквально, от я не знаю, місяць-два тому дуже сильно говорили
про те, що вона почала використовувати А-50 як комплекс, який у складі з С-400. А-50 бачить якусь повітряну ціль, там на дальності там 300 кілометрів умовно. С-400 з ракетами, які можуть бити аж на таку дальність, там мова йде про варіант ракети з дальністю 380-400 кілометрів навіть. Запускають її поза своєю видимостю, і далі там ракета самостійно знаходить ціль активною головкою самонаведення. Тобто, от такий от літак, і те, що його не буде, це провалля просто насправді у протиповітряній обороні Російської Федерації, у їх далекобійних можливостях знищення повітряних цілей і наведення авіації. Це комплексна річ, тому ці літаки дуже цінні. Вони тому саме тому їх ніхто ніколи ще не збивав, тому що вони намагаються не наближатися до переднього краю, в принципі, але скоріш за все, якраз і наближення. Безпосередньо, наприклад, літака А-50 РФ до зони можливої дії якогось далекобійного зенітно-ракетного комплексу означає те, що він таки не бачить на ті дальності, які вони самі декларують. Зрозуміло, що ж, непересічна справді історична подія відбулася вчора надвечір над Азовським морем. Олеже, я вам дякую, що ви її прокоментували і прояснили нам. Є ще декілька питань, які, власне, я готував до цієї розмови. Просто ця подія, власне, збиття російських літаків трохи відкоригувала наші плани, але це приємно. Нехай таке як найчастіше стається. Власне, я ще хотів вас запитати про РЕБ як елемент цієї війни. Це теж стосується повітря. Повітряних атак. У нас була заява якраз днями речника повітряних сил Юрія Ігната стосовно того, що місцеві громади, влада міст, скажімо так, може закуповувати засоби РЕБ у цивільних виробників українських, очевидно, для протидії ворожим ракетам і дронам. А наскільки успішно такі от РЕБи українського виробництва вже протидіють російським ракетам, оскільки певні натяки на те, що ми саме засобами радіоелектронної боротьби зупинили значну кількість ракет в ході попередньої ракетної атаки з боку того ж речника повітряних сил, вони були ці навіть не натяки, прямо про це говорив Юрій Ігнат. Йде мова про те, що ми можемо виробляти засоби РЕБ в доволі великій кількості, і відповідно собі певні регіони України можуть орієнтуватися на те, що вони в такий спосіб можуть захиститися. Отже, про ефективність українських РЕБ прошу прокоментувати. Дуже залежить від того, про те, яких засобів повітряного ураження можливо вести мову. А якщо ми говоримо про якісь доволі примітивні, на кшталт шахеда, то він вкрай залежить від засобів супутникової навігації. Тобто, якщо подавити йому на значні відстані, це дуже важливо, але на значні відстані, там на сотні кілометрів, подавити йому супутникову навігацію, тобто він буде летіти лише за примітивним автопілотом, то в нього попхивка орієнтовно буде складати за наявну інформацію, за його розбірками, приблизно 5% на дальність. Тобто, якщо глушити йому GPS 100 кілометрів поспіль, то на 5 кілометрів він на кінцевій точці відхилиться. І якщо ця кінцева точка і буде його мішенью, то не про яку там ураження точкового об'єкту мова не йде. Водночас, якщо ж про місто, то якщо місто дуже велике, там то так. Тобто місто він все ж таки десь впаде. Відносно протидії, наприклад, більш довершеним засобом на кшталт крилатих ракет, то, наприклад, така ракета, як Х-101, має довершену систему. Вона там не лише супутникова навігація, там інерціальна система навігації, яка також самостійно себе обраховує, де знаходяться ракети у повітрі в незалежності від будь-яких дій. Це внутрішня система, на неї ніяк неможливо вплинути. Друга там система, наприклад, це окрім супутникової, це система на кшталт ДЕСМА, коли ракета летить і звіряє під собою поверхню за талонним зображенням. Обманути цю систему засобами радіоелектронної боротьби неможливо, тому що вона не залежить від будь-якої якості сигналу, окрім того, що ракета залетить і знімає під собою поверхню. Третій рівень ракет, на які РЕБ може вплинути, але потребує навряд чи того, що можливо купити умовно на Аліекспрес, коли говориться про лише супутнику, приміщення супутникової навігації, то це ракети Х-22, які мають активну радіолокаційну головку
самонаведення. На неї можливо ставити перешкоди, і про це офіційно, що його, ну, те, що такий метод використовується проти, наприклад, ракет Onyx, які також мають активну радіаційну головку самонаведення, також ну, повідомляло командування повітряних сил. Зрештою, залишаються балістичні ракети, які летять більш ніж швидко, і на них що впливає там РЕБом, на супутникову навігацію, що не впливає, там довершені системи наведення, інерціальна. І якщо говорити про «Іскандер», то на кінцевій ділянці там працює головка самонаведення, тому ну, доволі це буде складно, скажімо так, і тому їх треба збивати. Але якщо мова йде про захист від, наприклад, шахедів, то у випадку, якщо вся Україна буде закрита безпосередньо таким просто мережею суцільною комплексів РЕБ, які просто давлять супутникову навігацію, то це буде мати ефект і погіршить насправді так і, ну, наприклад, дії більш довершених засобів тих самих крилатих ракет, але не так, щоб це було вирішально. От для шахеда це може бути вирішальним фактором, а от для інших засобів то можуть бути питання. Але все це, звісно, виходячи з того, що ми знаємо про крилаті ракети РФ, там про інші засоби ураження станом на зараз. Зараз відбувається той процес, який вже також оголошений, про те, що якість самих засобів далекобійного ураження, крилатих ракет ворога, вона постійно знижується. Це означає те, що там використовуються більш примітивні системи, на які, можливо, там, ну, наприклад, не буде ставити вони ДСМАК. Будуть його використовувати лише там інерціально плюс супутникову. Ну, тоді крилата ракета прирівняється до шахеда фактично. Олеже, дякую вам дуже за таку детальну відповідь і за цю розмову. Олег Катков з нами був на зв'язку, і говорили ми, бачимо, і про захист нашого неба, про системи РЕБ, які можуть використовувати українські міста і регіони для захисту від російських повітряних атак, і про історичну, як ми тепер уже розуміємо, подію, яка сталася вчора надвечір над Азовським морем, поблизу українського узбережжя. Збито було російський літак А-50 дальнього радіолокаційного виявлення, і також підбито командний літаючий пункт Іл-22 літак, який зумів все ж таки нібито за тими даними, які є на теперішній момент, здійснити аварійну посадку в Анапі, але був значною мірою пошкоджений, ймовірно, що й поранені члени екіпажу там є на тому літаку. Питання в тому, чи цей борт взагалі зможе виконувати в подальшому завдання командного такого пункту координаційного російської авіації. А от А-50, надзвичайно цінний російський літак, просто таки булькнув, пішов на дно на Азовського моря після влучання ракети. І, власне, досі бачимо, є існує дві версії, хто саме збив ці літаки. Наші гості нашого ефіру, якраз експерти із авіації, і от, зокрема, і Олег Катков, головний редактор Defense Express, схиляються до того, що все ж таки це українські збройні сили знищили російські літаки над Азовським морем. Росіяни вирішили, як то кажуть, взяти на себе цю почесну роль, відповідальність за збиття цих літаків, і кажуть, що це вони самі збили свої літаки. От в такий спосіб росіянам набагато легше от в такий варіант просувати таку версію, поширювати, аніж визнавати, що це українці збили їхні надзвичайно цінні, важливі літаки над Азовським морем. Друзі, далі переходимо до міжнародної тематики. У нас розпочинається сьогодні фактично основна частина Всесвітнього економічного форуму у Давосі з 15 по 19 січня. Сьогодні впродовж тижня у швейцарському Давосі буде тривати зібрання світових лідерів і делегацій, які обговорять і економічні, і безпекові проблеми і виклики в сучасному світі. Бачимо, що вчора вже в рамках форуму відбулася зустріч радників із національної безпеки. Українська делегація теж була присутня на чолі із керівником Офісу президента Андрієм Єрмаком. І, власне, там обговорювали так само питання от формули миру, питання гарантій безпеки для України. На цій зустрічі були присутні більше 80 делегацій. Власне, українська сторона акцентує на тому, що значно більше
вже залучають до діалогу країни глобального півдня. Тобто присутні було багато делегацій з країн Африки, Південної Америки і тих країн, які, ну, для яких раніше українська проблематика, проблематика, власне, безпекова на сході Європи, в Європі взагалі була далекою. Зараз бачимо, що хорошим знаком, як от якраз українська делегація акцентує, є постійне зростання числа країн, які долучаються до роботи над спільним планом дій української формули миру, і це країни регіонів глобального півдня, які все більше включаються у таку роботу. Це свідчить про розуміння, що конфлікт в Європі є викликом для всього людства. Ну, власне, такі виклики для всього людства і обговорюють традиційно на Всесвітньому економічному форумі у Давосі. Тут якраз особливо важливим є поєднання безпекових та економічних питань, які нерозривні в багатьох випадках. І в цьому сенсі будемо, власне, спілкуватися про те, чи Давос дає відповіді на це питання, чи це майданчик для пошуку рішень, чи це майданчик просто зустрітися і поговорити, побачити одне одного і нагадати, хто як виглядає. Про економіку, про санкції, про стан російської економіки, про те, власне, чого очікувати від Давоського форуму. Далі спілкуємося в нашому ефірі з гостем нашим, підприємець і співзасновник компанії Unicorn Nest Денис Довгополий. З нами на зв'язку. Денисе, я вас вітаю. Доброго ранку. Добрий. Тож, спочатку про Давос. Президент Зеленський сьогодні відчалює, що називається, до Швейцарії, очолить там українську делегацію. Крім Давоса, ще там є зустрічі на парламентському рівні, виступ Зеленського перед швейцарським парламентом та зустрічі із політичними лідерами Швейцарії. Однак оцей форум, який ми чекали, безсумнівно, було багато анонсів стосовно того, які зустрічі можуть відбутися, і, зокрема, нібито й американські медіа підігрівали, що американська делегація буде тісно спілкуватися із нашими представниками про план дій на 24-й рік. Чи на такому форумі справді можна віднайти рішення щодо тих проблем, які перед нами сьогодні постають? Мова, в першу чергу, звичайно, зараз про безпекову ситуацію в Європі і російську агресію. День добрий. Ну, по-перше, я не дуже великий експерт з точки зору безпекових питань. Я більш по економічним і по санкційним, але повинен сказати, що такі зустрічі, ну, зазвичай на них нема ніяких рішень, але вони являються дуже важливими з точки зору процедури обговорення. Що взагалі, коли спілкуються дві країни чи низка країн на офіційному рівні, то це дуже добре, це там йде якийсь це процес, але коли є можливість дуже плотно покомунікувати і попрацювати великими командами над документами чи обговорювати якісь питання, то це, по-перше, дуже робить трохи швидшим цей процес, а по-друге, це дає такий поштовх на наступні декілька місяців. Останнього Давосу ми з точки зору економічної взаємодії відчували вплив на протязі 2 чи 3 місяців, так дуже відчутно. От, тобто таких особливих нема в мене сподівань на те, що там будуть досягнути якісь там домовленості, але я впевнений, що це поштовхне всі наші комунікації і взаємодію з нашими партнерами на нас, ну, сподіваюсь, до кінця весни. Ну, власне, про санкційні питання і про економічні поговоримо. Ми знаємо, що минулий Давос без росіян вже пройшов, і тут питання в тому, чи продовжує, скажімо так, західний світ, уряди і економічні сили у цих країнах дотримуватися лінії тієї, що Росію потрібно душити санкціями. Ми з одного боку бачимо, що ніби декларації на це є, з іншого боку, ці санкції, очевидно, потрібно посилювати, а от
місяці, що все, що могли, вже прийняли. От, зокрема, наш очільник ГУР Кирило Буданов нещодавно в інтерв'ю французькому виданню «Le Monde», ну, свою думку висловив стосовно того, що санкції – це добре, вони загалом працюють на довготривалій дистанції, але Росія в тому режимі, в якому зараз вона існує, може ще довго продовжувати вести бойові дії, вести свою воєнну агресію, фінансувати її енергоресурси, з яких Росія заробляє, нікуди не поділися. Способи обійти санкції також існують і працюють, скажімо так. І Путін навіть от нещодавно, от минулого тижня, бравадою там займався. Зрозуміло, що це не мають жодного з реальністю кореляції стосунку його заяви стосовно того, що Росія п'ята економіка в світі. Ну, але принаймні намагається, власне, він вкидати от такі тези, що все з економікою в Росії в порядку, ми вже от Німеччину обійшли. Отже, питання в тому, чи, власне кажучи, оцей курс на посилення санкцій збережеться на дотримання санкцій і закриття усіх можливих щілин для Росії їх обходити? Ну, дивіться, в мене є три коментаря до вашого питання. Перше, що, ну, я дивився на санкційний режим ще дуже давно. Ну, коли я був молодий, то мені було дуже цікаво різні експортно-імпортні обмеження, які мав на той час Радянський Союз. Була така організація КОКОМ. І тоді неможливо було закрити всі кордони, а вони тоді були, ну, кордони як кордони. Зараз економіка стала глобальна, міжнародна торговля стала глобальна, і всі вважають, що неможливо закрити кордони наглухо. Тобто санкції будуть обходити. І неможливо там все-все-все перекрити, це міф. Друге питання. Коли ми кажемо, що треба ці санкції посилювати, то ми повинні розуміти наших партнерів. Я сьогодні це вночі написав про це пост, в тому числі. Коли ми спілкуємося з європейцями і з британцями, то їх дуже дратує, що ми не розуміємо, що вони шукають баланс. Приймаючи санкції, вони слідкують за тим, щоб ці санкції дали дамаджу трохи, не трохи, а відчутно більше для російської економіки, ніж для європейської, наприклад. Якщо вони там щось перекроють на умовні 100 тисяч доларів санкціями для Росії, а саме отримують збитки на там мільйони чи мільярди, вони цього робити не будуть. І це треба розуміти і не давити їх на те, що вони ніколи не зроблять. Це їх трохи дратує, наше нерозуміння цього. Друге питання, коли ми кажемо про економіку Оркостану, то да, вона дуже сильна, вона інертна. Вони економічно готувалися до війни останні 2 роки. І санкції працюють, але в них є дуже великий запас потужності. Як промисловою, так і економічною. Да, в них є там фонди, з яких вони зараз витрачають. І зрозуміло, що з цим треба працювати. Там частково це заблоковано, частково воно в неліквідах. І да, це працює. Але ми повинні розуміти, що все ж таки, ми перекрили, ну не ми, наші партнери перекрили їм критичний імпорт. І зараз, коли ми бачимо, от, наприклад, сьогодні я підбивав вночі статистику по кількості ракет, які не вилітіли з території Оркостану, їх з кожним обстрілом стає все більше і більше. Це означає, що в них великі проблеми з комплектухою, з якістю зборки, і це прямий вплив санкцій. Ну, не можна казати, що санкції не працюють чи працюють погано. По-друге, коли ми дивимося на фронт, ми бачимо, що вони все менше і менше використовують сучасне озброєння, якого в них немає, вони не можуть його випускати в обсягах, які їм потребують. Тобто санкції працюють, да, повільно, да, ми всі б хотіли, щоб Оркостан просто зник, от, але для цього треба працювати.
Тобто поява, я уточню тут, поява на фронті, скажімо так, новітніх зразків російських озброєнь, там, нових танків, чи нових там РЕБів, чи інших, які от ми бачимо знищують наші військові на різноманітних відео з фронтів. Це ознака того, що росіяни кидають в бій найцінніше, а отже санкції працюють, доводиться вигрібати все, що є. Ну, мені здається, я не великий експерт з точки зору озброєння, я більш про економіку і дивлюсь виключно на поширення санкційного режиму. Да, тобто вони все, що в них було передове, кинули вже давно. Да, і зараз в них є нові розробки, ну, наприклад, дрони, які на штучному інтелекті самі влучають. Але це китайські поставки, це ми вже розкупали компанію, яка це постачає, це вони не виробляють. От, Китай, ми не можемо перекрити поток товарів військового призначення з Китаю, ну, вони не прискові, вони не військово, вони подвійного призначення. От, але все, що в них було, в них є трохи виробництва, ну, наприклад, дрони вони самі випускають і досить цікаві вироби роблять, і їх модернізують дуже відчутно. Але масова зброя, яка на полі бою використовується, ну, наприклад, новітні танки, в них є проблеми із механічною частиною, бо виробляти двигуни можна виключно на такі, як їм треба, виключно на високоточних станках. Да, то цих в них вже є дуже великі обмеження. Не можна казати, що ось ми зараз виграємо, що в них нічого не буде, але кожного місяця в них вони відкатуються там на декілька років назад. От зараз вони масово почали використовувати танки, які старіші, ніж я, а мені 50 років. Да, тобто можна зрозуміти, що нам, да, з перебоями, але постачають більш сучасну техніку, а вони відкатуються скоро до часів Другої світової війни техніки. От, це друге питання. І третє питання, що в них, коли кажуть, що в них є гроші, ми повинні розуміти, що це не так, як вони кажуть, і трохи не так, як кажуть наші економічні аналітики і європейські економічні аналітики. Да, вони продають нафту і газ, але якщо ми подивимося, є дві проблеми. Перше, ми не розуміємо, по якій ціні вони це продають. Вони продаються з дисконтом, які, ну, різні аналітики оцінюють по-різному. Але проблема не тільки в тому, що вони продають недорого. Ну, наприклад, є гіпотеза, що за газ, який вони постачають в Китай, вони не отримують живих грошей, а Китай їм зараховує той кредит на газопровід, який вони дали. І звідки вони не мають живих грошей. По-друге, коли ми кажемо, що економіка працює, економіка є, ще є видаткова частина економіки. Із уходом крупних глобальних компаній, які працюють у нафтогазовій галузі, в них дуже зросла собівартість добичі копалин, всіх копалин. Є гіпотеза, що їх собівартість в нафті і в газу виросла від 50 до 120% за ці 2 роки. І окрім того, що вони отримують гроші з великим дисконтом, а деякі гроші вони не отримують, а деякі гроші вони отримують в неконвертованій валюті, то в них ще собівартість того, що вони видобувають, дуже велика, непропорційно велика, якщо порівнювати, ну, наприклад, з Middle East, з видобутком нафти там. От. Тобто в них все насправді дуже погано, це дуже класна новина. Погана новина, що запас міцності в них дуже великий, і нікому не зрозуміло, коли це все скінчиться. Тоді як трактувати слова Путіна про те, що економіка Росії номер один в Європі, обійшла Німеччину і п'ята в світі? Ми розуміємо, що Путін там використовує певні маніпулятивні показники, такі як військове, воєнне виробництво, так, якраз на воєнну галузь. Усі ці потреби зросли і закладені в бюджеті, або ж такий показник, як паритет купівельної спроможності, скільки на долар всього можна купити там в Росії, умовно кажучи, в тій
тій же Німеччині чи на одне євро, так і це будуть різні абсолютно світи в цьому випадку. Але ми розуміємо, що є певні показники, за якими Росія може бути серед лідерів в світі. Це от вміння затягнути пояси, і от на сухарях жити, збирати танки і снаряди доволі тривалий час. Тут напевно, що росіянам рівних немає у Європі. Ну, два коментаря. Перше, ви дуже делікатно якось висловились, але ми кажемо, як зрозуміти, що москалі вруть. Якщо вони щось кажуть, то вони вруть. Да? Ну, це, тут не буду я коментувати вислови їх фюрера, але що стосовно їх того, що вони можуть затягувати пояси, я теж сьогодні ж в цьому пості написав це, що в них є декілька мінімум, там прожитковий мінімум, мінімум зарплати, от, але є санітарний мінімум. Є, ну, наприклад, людина не може довго існувати, якщо вона не вживає 2300 кілокалорій на добу. І зараз ми кажемо про те, що деякі прошарки їх суспільства, наприклад, пенсіонери в регіонах, вже не мають доступу до можливості споживати їжу. Це по-перше. По-друге, зараз станом на вчора на 8 вечора, по нашим аналітичним даним, більш ніж мільйон москалів сиділо без опалення при температурі нижче, ніж 10 градусів при температурі зовні. При температурі зовні нижче, ніж 10 градусів, але більш ніж 48 годин. Це по-перше. По-друге, більш ніж 200 тисяч москалів, більш ніж 48 годин при тих же погодних умовах сидять без світла. І в суботу вони закрили дані по смертності від запалення легенів в старших вікових групах. Про що це каже? Це каже про те, що якщо в квартирі, в бетонній квартирі температура впала нижче, ніж 10 градусів, то це вже небезпечно для здоров'я. Тобто ми кажемо, що вони самі собі зробили геноцид, і це вже масово, і незрозуміло, як це буде впливати на суспільство, я сподіваюся, що погано. Тобто, коли ми кажемо, що вони можуть затягувати пояси, це правда, але ми кажемо, що вже в деяких регіонах і в деяких там селах неможливо існування. От. І це те, над чим працювала велика кількість українців, щоб можливо було це зробити, в тому числі з точки зору санкційного режиму. От. Зараз погода на нашому боці, як то кажуть, коли ти кажеш, дивишся на карту, то навіть атеїсти кажуть, що Бог на нашому боці, бо температурна границя, де там мінус 20 і нижче, проходить буквально по кордонам України. І це дуже цікаво. Ну, це справді цікаво, те, що цей колапс накрив зараз, колапс житлово-комунального господарства накрив Росію, і ще дійсно такі морози це сталося. Тут, здається, що якесь проведіння згори працює на нашу користь. І от Кремль планував собі, що Європа замерзне без їхнього газу, а замерзає зараз Росія, хоча газу нібито предостатньо, але ми знаємо, що значна частина російської глибинки не газифікована. І тут, Денисе, питання до вас, ну, як реалістично сприймати те, що відбувається? Так, росіяни десь голодують, десь замерзають, десь помирають від ковіду, пневмонії і так далі, але чи спричинить це якісь соціальні зрушення, бо ми бачимо, що сподівання то в нас були і там в 22-му році на те, що ці зрушення почнуться в 23-му. Чи треба ще чекати і скільки чекати? Дивіться, як кажуть мої партнери з Британії, що вірогідність того, що Росія колапсне в наступні 10 років, наближається до 100%. Але вірогідність того, що це трапиться завтра, дуже-дуже мала. Це з одного боку. З другого боку, я про це пам'ятаю, і всі мої партнери з Європи і з Штатів кожен тиждень нагадують мені, що
За тиждень до розстрілу Чаушеску в нього був рейтинг 87%. За три дня до колапсу Радянського Союзу ніхто навіть уявити не мог, що це все звалиться. І таке інше. Ну, тобто, ми не можемо прогнозувати, коли це буде, але ми можемо бути впевнені, що це буде раптом. І я вже кажу більш ніж року, не треба питати коли, а треба питати, що конкретно ти зробив для того, щоб це відбулося. Є велика кількість економічних волонтерів, зараз їх не так багато, як на початку вторгнення. Їх кількість 20 тисяч впала до десь 2, мабуть, менше. От. Але є люди, які кожен день працюють над цим. Ну так, як один російський, до речі, письменник назвав свою книжку, це було навсегда, поки не кончилось. В один момент дійсно те, що здається власне вічним, як Путін намагається подати власне свій режим, своє правління, воно колапсує і розвалюється. Не раз вже в історії такі приклади були. Наприкінці ще питання, власне, яке я хотів вам озвучити, Денисе, воно не стосується Росії, але стосується західних корпорацій. Мова йде про те, що компанія PepsiCo заборонила у своїй рекламі згадувати війну в Україні. І, власне, йдеться про цю тезу саме в рекламній стратегії компанії для України. Заборона згадувати війну, бойові дії, військовослужбовців, ЗСУ, підтримку України, української армії і різні негативні конотації, які створюють відчуття небезпеки. Як нам сприймати таку позицію компанії? Чи це привід для того, аби конфронтувати з компанією PepsiCo, чи треба ставитися з розумінням, ну, бо інакше бізнес і не робиться, війна, значить, продажі не підвищує продукту. Дивіться, ну, до PepsiCo є велика кількість питань, і це не є питання для PepsiCo. Зрозуміло, що, ну, велика кількість компаній обмежує в своїх комунікаціях згадки про війну, бо вони не хочуть тягнути на себе негатив, і, ну, це логічно і з точки зору там теорії і практики корпоративних комунікацій на масовий маркет, це зрозуміло. Але до PepsiCo є велика кількість питань з точки зору сплати їх податків на територію Оркостану, враховуючи, що вони 29% витрачають на війну з бюджету, 30% на соціальщину. От, і це конфліктує з нашими метами. Да, тобто наша економічного фронту перша мета – це відрізати фінансування війни, да, а вони, ну, з кожного мільярда доларів 300 мільйонів витрачають на війну прямо, от я про податки кажу. І колись навіть Андрій Длігач підраховував, скільки на ці податки можна купити різних там танків, літаків, рушниць, ну і ось таке. Ось це основне питання до них. А друге, ну, ми хочемо зробити їм економічний соціальний колапс, а вони також фінансують соціальні видатки цього бюджету, і ті москалі, які могли подохнути з голоду ще рік тому, зараз мають свої пенсії. Денисе, дякую дуже за цю розмову. Денис Довополий з нами був на зв'язку. Говорили ми про економіку і безпеку, про взаємозв'язок цих двох явищ. Друзі, дякую за те, що цей ранок ви провели з нами, з 24-м. Наш прямий ефір продовжується, і вже за декілька хвилин у цій студії з вами спілкуватися буде моя колега Софія Трощук. Тож не перемикайтеся, повернемося дуже швидко, а перерва мене непомітна.